Мої вітання в ефірі «Дієві особи». Тема нашої сьогоднішньої програми – робота і освіта за кордоном. Саме про це ми будемо говорити з гостями нашої студії. Це Катерина Томенко, менеджер відділу навчання кадрового агентства «Контакт», та Марія Погоріла, старший менеджер відділу роботи кадрового агентства «Контакт». Доброго вечора, пані. Доброго вечора. Радий вітати вас в нашій студії. Ми працюємо прямо в ефірі. Ставте запитання до наших гостей. Це можна зробити, написавши своє питання на сторінках Віка в ВКонтакті та у Фейсбуці, на Фейсбуці у групі «Місто НЧ», на сайті нашого телеканалу та на Черкаському форумі у темі «Створіть програму разом з нами». Пані, перше питання таке. Наша країна йде до Європи і треба опановувати нові вміння та навички. Звісно, краще всього це робити на практиці. Як ви думаєте, як правильно вибрати сферу діяльності та країну? Пані Марія. Дякую. Якщо на мою думку, я вважаю, що немає алгоритму або якихось правил таких, які підказували людині, яку країну вибрати, або яку вибрати професію, або де себе реалізувати. Насамперед, кожен себе намагається реалізувати в тому, в чому вже має навики. Тут здобута освіта, тут здобуті якісь навички при працевлаштуванні або при навчанні. І зазвичай кожен хоче реалізувати себе і там, в тому самому. Комусь ближче культура, хтось їде в слов'янські країни, їдуть до Польщі, їдуть до Чехії, до Словенії. Комусь більше просто до вподоби англомовні країни. Люди обирають Сполучені Штати, Канаду, їдуть десь далі. Сказати, щоб є схема, за якою хтось обирає – ні. Я вважаю, що кожен просто обирає те, що йому ближче до тіла. Пані Катерино, з чого треба починати пошуки роботи в іншій країні? Пошуки роботи треба починати з того, що треба проаналізувати, які ти маєш навички, що ти вмієш, і найголовніше, що тобі подобається. Щодо вибору країни, я вважаю, що треба пробувати. Так, бо можна думати, я там хочу поїхати в таку країну або в таку, прочитати якісь відгуки інших людей, але поки ти сам не відчуєш, як це жити в Америці, так, або жити в Польщі, або жити в Німеччині, комусь може не сподобатися в кожній з цих країн, а хтось може приїхати і відчувати себе як вдома. І я вважаю, що це відчуття, от я тут, де я маю бути, це не найголовніше його знайти. І треба просто їхати і пробувати, шукати себе. А давайте порівняємо освіту в Україні за кордоном. Які плюси і мінуси? Освіта за кордоном, наприклад, на прикладі Польщі, ми можемо взяти, що польська освіта відповідає міжнародним стандартам в порівнянні з українською освітою, тобто і вона визнається в інших країнах, і так само можна працювати в Україні після закінчення польського вишу. Також польська освіта, за моїм власним прикладом, дає більше можливостей для студента в плані практики, а не тільки теорії. Тому що всі студенти польських університетів мають змогу працювати, вони мають більше вільного часу, що, звісно, дуже важливо, тому що, як у нас, ми закінчимо університети і нас запитують, а який у вас досвід роботи? У нас є там диплом, червоний диплом, так, у нас є кілька дипломів, а досвіду роботи немає. У випускників європейських університетів зазвичай є досвід роботи, тому що для них це обов'язково, це нормально, так, це не щось там, я працював там і там, а це так і має бути. А ви навчаєтеся за програмою Erasmus, яка є популярною зараз в Європі, взагалі у світі. А як з цією програмою обстає справа в Україні? Наша країна не може брати участь в програмі Erasmus, на жаль. Так як я є студенткою польського вищого навчального закладу державного. Зараз я навчаюся по обміну в Прибалтиці, в Латвії, в Ризі, в університеті. Навчаюся цілий семестр, отримую стипендію, так як їду на правах як громадянка Польщі, Польської Республіки. Мені особисто подобається, звісно, навчання йде англійською мовою. Це дуже хороша практика цієї мови, це досвід проживання ще в одній країні. Я, наприклад, зараз змогла порівняти проживання в Україні, проживання в Польщі, проживання ще в одній новій для мене країні. І, наприклад, для себе зробила висновки, що мені Польща дуже подобається. Я цього, ну, не сказати, щоб не очікувала, але мені було дуже цікаво, так, як далі, як от, можна, я багато де була, в багатьох країнах, і одне діло приїхати, подивитися, походити гарними вулицями, а друге діло йти ввечері додому, купувати молоко, так, і, наприклад, їздити щодня громадським транспортом і порівнювати якісь такі деталі, які важливі для нас, як для людини, так. І я, наприклад, зробила зараз свій вибір, що Польща наразі мій фаворит.
Пані Марія, які ще існують освітні програми для молоді? Наразі існує багато програм. На жаль, я не займаюся цим питанням, я є менеджером трошки з інших питань. Але найпопулярнішою зараз є для молоді Work and Travel, те, що Сполучені Штати дуже мало цікавиться. Це так, з статистичних даних. Я є менеджером просто з працевлаштування у нас в місті. От. Звичайно, Польща дуже користується великою популярністю. І ще зараз Чехія те, що ближче нашим. Можливо, тому що Польща перенасищена. Я не знаю, можливо, ще є з якихось причин. Це те, що мені відомо. А можете проаналізувати функціонування програми Work and Travel? Наскільки популярна, наскільки довго функціонує, наскільки багато людей скористалися цією програмою? Я думаю, що Катерина знає більше відповідей на ці питання. Щодо Work and Travel, так, це дуже хороша можливість поїхати, побачити країну, яка трошечки далі від нас за менталітетом, за культурою, за мовою. Побачити, ця програма так і називається, так працює та подорожуй. Це можливість побачити дійсно дуже гарні краєвиди і, звісно, заробити гроші. Тому що багато студентів, особливо наших, зараз хочуть поїхати десь підзаробити на своє майбутнє. Звісно, дізнатися англійську мову, тому що там йде дуже сильна практика англійської мови. На цій програмі вона не дуже дешева, ця програма, так як для нашого середньостатистичного студента, тому що вона переважно для молоді. Може поїхати студент до 23 років. І треба їхати і працювати на одній, а краще на двох-трьох роботах, щоб дійсно заробити. Тому я вважаю цю програму більше як хорошим досвідом дізнатися нову країну, завести нові знайомства, вивчити мову. Для заробітку треба дуже там старатися. Крім цієї програми, існує дуже багато різних програм, менш відомих, таких, я б сказала, одноразових, які влаштовують різні університети різних країн. Просто різні країни, різні організації, це різні міжнародні гранти, стипендії, практики, тобто які, наприклад, якась фірма може так в якійсь країні зробити свій власний грант, розіграти його на конкурсній основі і найкращих вибрати претендентів. Я знаю, що дуже багато наших студентів, наших учнів намагаються дістатись на якесь місце таке, от, як, наприклад, я навчаюся безкоштовно в Польщі, не маючи жодних коренів польських, ніяких для цього привілегій, така можливість також існує. У нас є питання на Черкаському форумі, запитує воно. У меня много знакомых, которые работают в Польше по туристических визах. Все бы ничего, но каждые 3 месяца нужно возвращаться в Украину. Помогаете ли вы с оформлением рабочих виз? Так, стосовно того, що багато знайомих працює на туристичних візах в Польщі, якщо чесно, я в це не дуже вірю, тому що поляків зобов'язали, і дуже багато служб зараз існує, які перевіряють роботодавців. Вони не мають змоги навіть за робочим запрошенням від іншого роботодавця приймати на роботу, не легалізувавши у себе людину. Щоб людина працювала за туристичною візою, то має бути пройдена ціла процедура. Людина має звернутися, на початок роботодавець має дати трудовий договір стосовно того, що та людина буде прийнята на роботу. З тим договором звертається в певні інстанції, де міняється, як то правильно сказати, цільове призначення візи. І то не є якби звичайною практикою. Це ще нелегальна якась заробітка. Так, це дуже рідкість насправді, щоб люди працювали в Польщі, принаймні в Польщі. Можливо, де інде, я ще зрозумію, але щоб в Польщі працювали за туристичними візами. Але, звісно, ми займаємося оформленням робочих. Це не є проблема. Зараз працює спрощена система візового режиму з Республікою Польща. І не є абсолютно проблемою зробити робочу візу офіційно, працювати зі сплатою податків, не ховатися ні від кого і знайти кращу, кращу роботу, так, і більш-менш навіть кар'єрний рост якийсь мати. А які виникають складнощі при працевлаштуванні за кордоном? По-перше, людина, яка приймає рішення поїхати за кордон, вона стикається з тим, що у нас то є дуже популярним виїзд за кордон на роботу, і
на фоні всього того з'явилося дуже багато недобросовісних посередників. Це є перша проблема. Друга проблема, що людина витрачає кошти на відкриття візи. Знову ж таки, в будь-яку країну право на відкриття візи за собою лишає консул. Це є друга проблема. Третя проблема, що наші, знову ж таки, посередники, які обіцяють роботу, не надають обіцяної роботи, і дуже багато людей залишається там просто під відкритим небом. А як перевірити, чи фірма-посередник працює легально? На яких умовах здійснюється співпраця? Якщо фірма з працевлаштування працює офіційно, вона повинна мати ліцензію. Наразі є проблема для всіх фірм, тому що ліцензійний комітет, наскільки мені відомо, не засідав вже більше року. І навіть всі фірми, які подавали документи з проханням на відкриття ліцензії, не мають відповіді. Що стосується легальності з польської сторони, дуже багато хто працює під дозволом на працевлаштування польської фірми. Це є законно. Що стосується консультативних моментів, це не є проблема. Наразі в мене виникла така ідея особисто після власного досвіду роботи за кордоном. Я повернулася на Україну і мені хотілося саме поділитися своїми враженнями і досвідом, щоб люди, котрі виїздять, не мали таких проблем. Це є популярним нині консультаційні центри. Я б хотіла також додати на тему працевлаштування. Ви сказали, що є проблемою при працевлаштуванні, взагалі, як краще влаштуватися на роботу. Проблема, я вважаю, для наших громадян найголовніше – це легалізація диплому. Тому що, так як я казала, польська освіта – це міжнародні стандарти, так? А наші дипломи, вони… Ну, для них це нічого, можна сказати, так? І це спочатку треба підтвердити цей диплом. Найкраще піти на якісь додаткові післядипломні курси або на аспірантуру, наприклад, дуже важко піти, хоча б можна пройти ще раз курс магістратури, тому що навчання на магістратурі триває 2 роки. Це також є проблемою, так? Тому що у нас це рік, в Польщі це 2. І тобто це неспіввідношення між ступнями навчання становить проблему, я вважаю. Тобто виїхати на робочі такі професії, так, це не складно, я вважаю. А якщо ти спеціаліст в якійсь сфері або медики, якась робота, педагоги. Так, для таких людей це дуже складно, тому що Польща також має своїх кваліфікованих спеціалістів, або інші країни також мають своїх кваліфікованих спеціалістів в цій справі, тому це становить, я вважаю, нам дуже чекають. Не те, щоб не чекають, але так склалося, що ми не так багато для них важимо наразі. Так? Я вважаю особисто, що у нас дуже багато сильних медиків в нашій країні, дуже багато сильних кваліфікаційних осіб, але, на жаль, там, так, мою думку, може, не всі зараз розділяють, так, через те, що ми не знаходимося в зоні Євросоюзу і в цьому різниці, я вважаю. А що робити, якщо ваші права за кордоном порушуються? До кого звертатися? Ну, перш це, перш за все, це консулат, який захищає громадянин України, котрі приїздять до тої чи іншої країни. Обов'язково з будь-яких питань не є проблема. Кожен перетинаючий кордон отримує з будь-яким оператором мобільним, отримує смс-ку з номерами телефону поліції, імміграційної поліції, консулу, з адресою, з гарячими лініями, які працюють 24 години на добу. Чи хто, ну, якщо людина їде офіційно, якщо людина їде офіційно на роботу і має робочу візу, і все у неї легально, вона без проблем звертається в поліцію з будь-яких питань. Якщо людина їде нелегально, це вже є проблема, тому що люди, вони просто бояться звертатися. Тому що бояться, що їх депортують або матимуть якісь інші проблеми. Також я вважаю, що коли їдеш до якоїсь країни, треба вивчити мову цієї країни хоча б на базовому рівні. Тому що також існує людський фактор і якісь проблеми певні, коли порушують ваші права, як ви вважаєте, я вважаю, що можна вирішити, ну, скажімо так, мирним уникнути шляхом. Уникнути їх можна. Уникнути, домовитися, так, розібратися. У мене були, ну, якісь незначні такі проблеми, де просто я говорила так, ну що, мене це не влаштовує, я цього не розумію, я з цим не погоджуюся. Я висловлювала свою думку, і ми доходили до якогось порозуміння з іншою стороною в якійсь іншій країні.
Катерина сказала, що наші дипломи не дуже багато важать там, за кордоном, так? Uh-huh. А наскільки багато важать їхні дипломи у нас в Україні? Цікаве питання. Я вважаю, що це залежить від самої особистості. Тобто диплом – це не все, так? І має бути досвід роботи, так як і за кордоном, так само у нас в Україні має досвід роботи. І я вважаю, що в цьому питанні багато що залежить від працедавців. Роботодавця, так. Я вже переходжу на польську мову. Тому що хтось може охоче взяти когось з іноземним дипломом, так, а для когось це буде щось незрозуміле і також не потрібне, наприклад, так. Тому через те, що немає цієї легалізації ні з тої сторони, ні з іншої, я вважаю, що у нас це раз на раз не приходиться, як кажуть, так, треба розглядати такі ситуації в індивідуальному порядку. На Черкаському форумі є питання про дипломи, а в яких странах аккредитуются українські дипломи, щоб можна було знайти роботу за границей, не получая дополнительного образования? Можна не отримати додаткову освіту, просто треба легалізувати свій диплом, підтвердити різницю між рівнями, між предметами, за пунктами ІКТС або за іншими системами. Тобто це треба в індивідуальному порядку, в залежності від країни, дізнаватися в Міністерстві освіти і підтверджувати. Я думаю, це не є велика проблема, але, звісно, більше охоче візьмуть вас з їхнім дипломом, так, ніж з підтвердженим, на жаль. Лола Рай на Фейсбуці запитує, хотілося б дізнатися, чи впливає наявність грамот, відзнак або золотої медалі при вступі до ВНЗ за кордоном? Так, звісно. Впливають багато різних факторів, як починаючи з оцінок. Так, звісно, більше всього дивляться на оцінки, на екзамени. Наше ЗНО не впливає на вступ за кордон, тобто вони не роздивляються його як вступні оцінки, як вступні екзамени. В них, наприклад, в Польщі є своя матура, це як наше ЗНО. І до польської матури прирівнюється наш середній бал атестату. В переважності університетів Польщі, так як ми співпрацюємо з усіма університетами Польщі, і з приватними, і з державними, з будь-яким, то в деяких університетах розглядають загальний бал, в деяких дивляться по спеціальності. Якщо це технічна спеціальність, розглядається математика, фізика, хімія, в залежності від напрямку цієї спеціальності. Також я, коли вступала особисто, коли хотіла виграти грант, я прикладала всі свої грамоти. І по навчанню, і по танцям, і по спорту, і в другому класі в мене була грамота з малювання. Я просто все висилала, писала мотиваційні листи. І, звісно, вони дивляться, наскільки вони дуже, взагалі, в Європі, в світі дуже люблять активних людей, в яких є якась своя позиція. І є грамоти. І є грамоти, звісно, грамоти, медалі, все, що завгодно. Навіть можуть переглядати сторінки в соцмережах і працедавці, і з університетів, якщо це якісь гранти серйозні, такі оплачуємі, можуть переглядати вашу сторінку, наприклад, в Фейсбуці, дивитися, чи є у вас якісь фотографії з волонтаріальних якихось подій, так? Бо, наприклад, я коли навчаюся, то у нас часто приходять якісь акції, і я це все можу потім прикладати, так як от свої якісь, ну, не досяги, а як свій як я провожу свій вільний час, так? І це також, я вважаю, дуже важливо для іншої сторони, не зважаючи на те, чи це робота, чи це навчання, чи це практика, стаж і так далі. Дякую. Нагадаю, в ефірі програма «Дієві особи» ми говоримо про навчання і роботу за кордоном. Якщо у вас є питання, ви можете їх поставити на сторінках ТРК «Віка» ВКонтакті у Фейсбуці, на сайті нашого каналу і на Черкаському форумі у темі «Створіть програму разом з нами». У нас є ще одне питання на форумі від Шустіка. Які ваші услуги относительно образования? Это какие-то стипендіальні програми, или ви просто помогаєте подати документи? Ми надаємо консультаційно-інформаційні послуги і допомагаємо, повністю супроводжуємо вступ абітурієнта до вищого навчального закладу Польщі, як я вже сказала, до будь-якого. Також, на мою думку, ми володіємо ексклюзивною інформацією, принаймні в нашому місті, щодо безкоштовного навчання в Польщі, так як я особисто їхала, навчалася спочатку в приватному платному університеті, потім власним досвідом знайшла немало, але досить багато безкоштовних університетів, які приймають і наших студентів, і з інших країн студентів на безкоштовну освіту. Для них це також вигідно, тому що вони відбирають найкращих, з найкращими оцінками, з найкращою позицією, як я казала, так, за мотиваційними листами, за цими ж всіма грамотами. Тому, щоб ця інформація була відома, треба знати добре польську мову, треба нав'язувати якісь контакти з університетами. Тому дійсно ми володіємо, і до нас можна звернутися за цією інформацією, ми допомагаємо з вступом.
не тільки в будь-який університет, а ще й на безкоштовну освіту, не тільки на платну. Також це може бути польська мова і англійська мова. От, а які існують мовні програми для вивчення от, іноземної мови, чи то польської, чи то англійської? Безліч. Просто майже при кожному університеті. Можна приїхати в вересні, так як навчання в польських вишах починається в жовтні. Можна приїхати в вересні на курс до дуже багатьох університетів. Можна поїхати літом до різних університетів. Також багато мовних шкіл проводять просто на своїй базі, не прив'язуючись до жодного університету. Все це залежить тільки від ціни, якби, да? Скільки... А от які є міжнародні мовні іспити, де краще здавати? Міжнародні іспити можна здавати у нас в Україні, в Києві. Знаю іноді, що організовуються групи і можуть приїхати у нас в Черкасах прийняти екзамени. Це коштує певних грошей, щоб здати цей екзамен, але міжнародні сертифікати приймаються в усіх країнах. З англійської мови це IELTS, TOEFL може бути і інші вже менш відомі, скажімо так, тести, тому що також їх приймають, але не скрізь уже. Це два таких найпопулярних. Також є такий екзамен з польської мови, він один-єдиний, який проходить не так часто. В Києві можна здати його. Але ми для наших клієнтів зазвичай намагаємося домовитися про здачу тесту при університеті. І також для полегшення цього тесту, для умов цього тесту, психологічно і для збереження коштів наших клієнтів ми зазвичай домовляємося про тест через інтернет. Це може бути або співбесіда по скайпу, це може бути тест онлайн на платформі інтернет. Тому стараємося. Це не завжди виходить. Деякі університети просять, щоб абітурієнт приїхав. Зазвичай вдається домовитися. А як визначити рівень освіти і акредитацію того чи іншого ВНЗ? Вся інформація знаходиться на і на сторінках в інтернеті може так кожен абітурієнт подивитися. Ми надаємо, звісно, таку інформацію, консультуємо по університетах, по рівнях акредитації. Так як я маю великий досвід і в навчанні в декількох університетів, і вже досвід в праці в цій сфері, тому можу розповісти навіть про деяких професорів в деяких університетах, про практики в цих університетах, не знаю, про ціни на молоко, навіть так до таких, якби часто, коли звертаються, то що цікавить і батьків, і дітей, і побут в країні, і ціни, і як навчання проходить, і які викладачі, і до таких моментів, якби все це можна. Я би хотіла додати, що так само, як і на Україні, є рейтинги навчальних закладів, звісно. І вони проводяться, я точно, щороку. Так, звісно, щороку ми надаємо. І та вся інформація є, вона абсолютно доступна для кожного в інтернеті. Між державними і між приватними, і сумарно державні приватні університети є різні рейтинги, ми одразу їх надаємо, коли до нас приходять, тому що це така найважливіша інформація, так, що цей університет на першій сходинці, цей на другій, а цей на 20-й, і краще задуматись над першою, другою. Але, звісно, це також залежить від абітурієнта, тому що діти є різні, і хтось от має ці грамоти, а комусь трошечки важко, але він також хоче поїхати, спробувати себе. У мене є дуже безліч, багато прикладів, що діти, наприклад, навчаються не дуже добре, але виїжджають і дуже добре себе реалізовують. Вони стараються, у них є активність, у них є бажання, і дуже добре їм це вдається. Пані Катерино, от ви навчаєтесь в Польщі, зараз Польща дуже популярна країна для навчання. Кажіть, будь ласка, чи існує можливість безкоштовного навчання в Польщі для осіб, що не мають карти поляка і не мають польських коренів? Так, я не маю ні карти поляка, ні польських коренів, навчаюсь безкоштовно. Так, як я вже казала, ми володіємо певною базою університетів, що пропонують нашим студентам безкоштовні місця, відбирають найкращих серед кращих просто. І повністю безкоштовне навчання, тобто я за всі роки свого навчання ніде не заплатила жодного гроша, злотого, гривни, долара, нічого не платила, абсолютно безкоштовно. І так само я поїхала на обмін по Erasmus до Прибалтики, і я нічого за це не плачу, і ще отримую стипендію від Євросоюзу. Чи цікавляться, яка структура польської освіти? Ми про це трошки вже поговорили. І скільки років навчання за освітньо кваліфікаційний рівень бакалавр та магістр? Є бакалавр спеціальності ліцензіат і інженер, так як у нас 3-3,5 роки в Польщі. Також магістратура 2, може бути 1,5 роки для спеціальності деяких в інженерії, так, хто закінчив інженерну спеціальність. І також є третя сходинка – це доктор, аспірантура, тобто. Можна 3-4 роки навчатися на аспірантурі і отримати доктора наук. Звісно, нелегко туди вступити,
треба закінчити, краще все закінчити польський вищий навчальний заклад. Якщо дуже постаратися, можна з нашим дипломом легалізувати, підтвердити цю різницю між дипломами і також вступити на аспірантуру. Чи важка процедура рекрутації до польського вишу? Вона не стільки важка, як дуже відповідальна, я вважаю. Тому що, по-перше, в кожного університету свої терміни і свої вимоги та критерії до абітурієнта. Тобто немає так, як у нас в Україні, в певну дату відкрилися, ми можемо вислати документи свої, отримати там певні хвилі. Все індивідуально, хтось починає вже, у когось вже рекрутація триває і закінчиться вона в жовтні, а в когось вона триває лише місяць і треба, тобто це все дуже добре знати. І, звісно, дуже відповідальний процес, тому що треба дуже добре заповнити всі анкети, не зробити жодної помилки, ні в жодному разі ні в прізвищі, ні в імені, ні в паспорті, ні в чому, тому що від цього залежить потім, чи отримає студент уже наш візу, чи отримає він документи про вступ правильні, які відповідають так до наших анкет і так далі. Також існують присяжні переклади, які, наскільки я знаю, дуже мало хто робить. Ми їх робимо, звісно, тому що я знаходжуся в Польщі, я приїжджаю, я забираю документи, особисто везу їх до Польщі і там перекладаю. Присяжні переклади – це переклади, які робить присяжний перекладач, який внесений в реєстр перекладачів в Польщі, який склав присягу. Це, тобто, не просто перекладач, який переклав, наробив багато помилок. Це дуже відповідальна у них, тобто, юридична професія. Такі переклади коштують недешево і дуже часто, коли агенція якась займається перекладами, вони зробили звичайні наші, максимально підтвердили нотаріально. Студент приїжджає в Польщу, йому кажуть, а нам треба присяжні переклади. І в перший, другий, третій день свого перебування в Польщі студент йде до присяжного перекладача і витрачає на це 100-150 євро. В наші послуги це вже входить вартість цих присяжних перекладів, тобто якщо ми на рівні з цінами на ринку в Черкасах, але в наші послуги вже входять дуже багато послуг таких, які додатково оплачуються і дуже багато коштують. Дякую, пані Марія. Люди, які навчаються за кордоном, повертаються в Україну, чи все-таки там залишаються працювати? Повертаються, звичайно, повертаються. Не тільки, давайте так. Людина поїхала, спробувала, чи себе в навчанні, чи себе в роботі, чи людині сподобалася культура, чи себе реалізувала людина, знову ж це все індивідуально. Повертаються, є дуже багато спеціалістів, які потім свої навички і освіту приміняють тут, на Україні. Є дуже багато тих, хто їдуть далі в Європу, не тільки в Польщі, і в Польщі не залишаються. От. Є люди, які їдуть на роботу і залишаються, вони мають змогу там зробити собі продовження, легалізувати себе і залишатися там. Тут все абсолютно індивідуально, мені здається, це комусь просто дім є дім, і він там, де він є, а комусь дім – це рідна Україна, і вони повертаються, звичайно, і до родин, і до освіти, і до роботи. Це також залежить від амбіцій людини, тому що це не так легко, як здається. Виїхати, залишитися, покинути все, в якому віці це не було. Я виїхала в 16 років, і по сьогоднішній день для мене це дуже важко. Хтось їде і не відчуває цієї різниці. Я приїжджаю сюди, і для мене тут інше повітря. Хтось каже, що воно забруднене, а мені воно рідне. Тому тут все є люди, які виїздять і на роботу роблять собі робочі візи і повертаються буквально за тиждень або за два. Вони не можуть адаптуватися, їм то все є чужим, інакшим. Не можуть люди, повертаються буквально за тиждень. Дуже багато таких випадків є. А це більше такі сумні, я б сказала, приклади. Звісно, дуже багато хто залишається, знаходять хорошу роботу, отримують вид на проживання, отримують громадянство, заводять родини. Тобто таких прикладів також дуже багато. Звичайно. Ні, я наша більш власна позиція, мені здається. Я не кажу, що там погано і повертайтеся додому. Кожному щось ближче своє, рідне. Справа в тому, що багато залежить від того, наскільки людина проінформована. Чому взагалі ми сьогодні тут і ми про це говоримо? Тому що людині набагато легше адаптуватися, реалізувати себе в іншій країні, будь-яка країна, чи то Польща, чи то Сполучені Штати, чи то Канада, Чехія, Германія, немає різниці, чи то Прибалтика. Якщо людина проінформована, якщо вона знає, хоч більш-менш, Катя правильно сказала про мову,
може спілкуватися, якісь свої потреби реалізовувати за рахунок того, що немає мовного бар'єру, знає законодавчу систему, більш-менш, принаймні. Або, як ви питали, куди звертатися, коли виникають проблеми. Просто велика порада до всіх дізнаватися якомога більше інформації. Від цього залежить перебування людини в будь-якій країні. Проінформований, озброєний. Так, і, до речі, щодо мови, я б сказала, що чим більше знаєш мову, чим більше пізнаєш культуру і, звісно, мову, тим більше може від цього залежати твої відносини з роботодавцем, так, твоя зарплатня. Тому що на наших прикладах є у нас клієнти, які займалися польською мовою. Я викладаю польську мову, коли знаходжуся в Польщі, тому що, звісно, я маю більш практичну, так, базу, знання і навички, і можу дати це в швидші, коротші терміни. І люди, які їдуть, просто краще влаштовуються там, тому що вони можуть знайти порозуміння з людьми, з навколишнім середовищем, взагалі з країною. У нас є ще питання ВКонтакті від Ігоря Нестерова. Які види робіт ваша організація допомагає трудоустроїтися? Я от швія і хочу працювати на фабриці швійою. Или за границей тільки некваліфіковані роботи пропонують? Абсолютно не є проблемою працювати за фахом швійою. Дуже багато різних роботодавців запрошують кваліфікованих робітників, чи то інженерні спеціальності, чи то зварювальники, чи то будівельники, чи то швеї, абсолютно не є проблема. Такі робітники, навпаки, більш цінуються так, на території інших країн, як на мене зараз нині тому така ще є ситуація, якийсь досвід, ніж різноробочі, які не мають абсолютно ніякої кваліфікації. Людині з кваліфікацією набагато легше знайти роботу. Якщо людина цим займалася, вона має досвід, вона прагне це робити, і тобто вона робить цю справу краще. Навіть якщо вважаю, це просто фізична праця. І сподівання, ми на краще, ми завершимо нашу програму. Я дякую вам за участь в ній. Дякую. Це була програма «Дієві особи». Ми говорили про освіту і роботу за кордоном. Нашими гостями були Катерина Томенко, менеджер відділу навчання кадрового агентства «Контакт», та Марія Погоріла, старший менеджер відділу роботи кадрового агентства «Контакт». Дякую, що були з нами. До побачення і хай щастить!